свідомо. Захотів спустити мене з романтичної казкової висоти на житейську доріжку з вибоїнами і калюжами. Просто остудив трохи. Марина солодко випруженилась, потім приголубилась, злилася з ним і гаряче зашептала: «Знаєш, Володю, хочеться на мить хоча б ізолюватися від усього світу. Не відбирай у мене казки. А сьогоднішня ніч казка. Вона неповторна». «Чому неповторна?» – здавалося, шептали не в уста, а саме розбентежене вкрай серце. «Дурненький ти в мене. Хоча б тому, що я вже ніколи не буду дівчиною». Він пригорнув її повне звабою тіло і так стиснув своїми залізними м'язами, що Марина мало не закричала та витримала. Бо якій жінці не солодко бути в обіймах дужого та ще й коханого? Глава 14. Першим почув стогін Володимир. Стогін і кволе пошкрябування в двері. Схопився, натягнув на себе галіфе, гімнастерку, увімкнув світло, прочинив тихо двері, щоби не розбудити Марини, прошептав, що трапилося. Біля дверей лежала в нічній сорочці Катерина. Володя підняв її голову, струсунув. Губи заворушилися, з перервами виблагуючи: «Миколку! Миколку, рятуйте!» Вімкнув світло на кухні і побачив хлопчика, що лежав на лежанці мертвотно-блідий із заплющеними очима. Схопилася уже й Марина. Переступила поріг перелякана хазяйка, зиркнула на хлопчика і видихнула із покаянням: «Вчаділи обоє! Я юшки рано закрила! Швидше в двір обох, на сніг!» Катерину одягли потепліше, винесли і за порадою господині поклали на сніг. Хлопчика тримала на руках Марина. Воно бідне блювало, але чомусь не плакало. І тільки жалібно чи винувато дивилося на свою тітку, немов вибачаючись за той нічний переполох. Господиня знічено бубніла собі під ніс, не наважуючись підняти очей на своїх пожильців. «Вчаділи, бідні, я дурна рано юшки закрила. Думала, аби тепліше. Та й картопля без солі». Майже до ранку возилися з Катериною і Миколкою, клали на чола холодні примочки з оцтом. Але небезпека під ранок минула. Катерина потихеньку стогнала. Миколка дивився в стелю, не мигаючи, мовчки. «Ой, кляте дитя, й не заплаче!» – скривила тонкі губи у жалібну усмішку мати. «Гарне дитя!» – заперечила хазяйка. «Вона б рада неба прихилити за свій гріх. Та слава Богу, що і так обійшлося. Добре, що Катерина вчасно прокинулася. А то б страшно й подумати». «Поспимо ще хоч троньки», – порадила несміливо господиня. «Бо Володимиру Петровичу на роботу». Розійшлися. Мовчки роздяглися Володимир з Мариною, лежали аніче чирк у передсвітанковій тиші. Але мовчанка та не роз'єднувала їх, не дмухала небезпечним холодком, а приголублювала, хилила одне до одного ще ближче, ніжніше, зворушливіше. «Мариночко, люба моя», і замовк. «Говори, говори, якби ти тільки знала, про що?» В голосі й насторога, і сподівання чогось неземного, незвіданого, ще незнаного нею. «Яка ти рідна мені, найрідніша в світі. Я так чекала на цю ніч і так боялася її. О, дивина, чому? Не знаю. Я вимріяла її, і вона, немов у задуманому чарівному сні, здійснилася. Аж не віриться, що таке може статися. А отой вибрик Катеринин увечері.
Якби ти тільки знав, як я тобі вдячна. Зробив вигляд, немов не помітив. Чого мовчиш? Чого мовчу? А що казати? Семен хороша людина, а гарних людей ображати гріх. Марина лежала зачаяно тихо, одначе несподівано тяжко-важко зітхнула. Хотів запитати, чого б то, але сама повідала. Мушу тобі сказати, моя Катерина легко пурхала по житті, і воно помстило. Коли самі не запрошуєте, по-акторськи розвів білими руками Красицький, вловивши в погляді сусіди подив. Я радий доповісти, Марино. Міськрада дає нам однокімнатну, але окрему квартиру. Як тільки почули, що привіз сім'ю, відразу й ордер виписали. Уже й ордер маєте? Директор грав голосом, і це йому вдавалося, як здібному актору. Ось він. Володя по-дитячому радіючи показав. Ордер не справив належного враження на директора, який, мабуть, знав краще за капусту ціну подібним папірцям. «Від ордера до квартири відстань дуже велика», – Пожитейський спокійно остудив гарячкуватий порив, не забуваючи вигравати голосом. «Це по-перше. А по-друге, якби ви тільки знали, скільки воював за цей ордер Микола Вікторович, отакої ніколи б не подумав. Хата була на самій околиці міста. Тулилася до пагорба з будяками і колючими кущами дикої шипшини, що розрослася щедро на битій дорозі аж до залізничного вокзалу. То був звичайний одноповерховий будинок. З малесенького, навіть мініатюрного коридорчика, де двом розминутися годі, прямо Володина квартира. Праворуч у двох кімнатках тулилася родина прокурора міста, а ліворуч займала манюсіньку кімнатку загадкова дівиця. Який її фах, де працює, ніхто не відав. Видно було, що капустина однокімнатна була пристосована під житло нещодавно. Двері відчинялися у невеличку продовгувату кімнатку з лежанкою і грубою, яку Марина відразу помітила. «Живемо, Володько, грубка є! Як у селі, здорово!» Не знали вони, що в цій квартирі раніше розкошувала придорожня корчма. Під кімнатою, що правила зашинквас і залу для відвідувачів, знаходився чималий льох, де зберігалося вино. Уже згодом Володя в супроводі сестер обслідував той холодний і вогкий льох. А як тільки переїхали і натопили грубку до красноти чугунних камфорок, побачили таке видовисько. Випадково з кишені господаря вислизнув аркушик паперу, але чомусь не впав на підлогу, а спокійно літав собі як планер на радість Миколки. Той ганявся за папірчиною і вищав від задоволення. Не знали новосельці, що, власне, тут була не просто корчма, а постоялий двір з довгим навісом у дворі, покритим червоною черепицею. Там набиралися сил коні, хрумали собі овес, поки господарі закушували, запиваючи дешевим рожевим зайбером. Далебі той найдоступніший кислий напій ніколи не брав участі ні в місцевих, ні в міжнародних дегустаціях вин і не претендував ні на золоті, ані на інші медалі. Конюшня тепер стояла напівпорожня, якщо не зважати на кілька оберемків дров і куп вугілля, що належали старожилам, міському прокурору, обласному архітектору та службовцю пароплавства.
Двоє останніх мешкали в тій довгій споруді під червоною черепицею. Просторий двір щеген колись за колись добротно був вимощений цеглою, де можна при бажанні грати у футбол. Тут же височила колонка. Отож питимуть воду не якусь там артезіанську. «Жити можна», – оптимістично узагальнив Володя і показав на куток конюшні. «Отут, як заманеться ясна річ, можна зробити загородку. А там, гляди, синку купимо. Кабанчика», – швиденько поправила Марина, глянувши благально на чоловіка досить таки вигостреним оком. Такий погляд Володя запримітив уперше. Що в ньому відбилося? Майбутня хазяйновитість господині? Чи селянська пожадливість? Прояви людини настирної, здобичливої? «Ага, краще кабанчика», – погодився, думаючи про загадковий відтінок у тому погляді. «Ти, Володю, мабуть, уже обзавівся друзяками? Хай привезуть на весну на зеленець кабанчика, а вже ж за наші гроші». «Кабанчик так кабанчик, а чому б і ні? Бажання своєї милої він буде задовольняти негайно. Будучи у відрядженні, передавте прохання знайомому секретареві райкому партії. Рік важкий, кожне порося в колгоспі на обліку. Труд. «Не так легко твою волю виконати, колего. Диви, як змовились». Та історія із замовленнями почала вже забуватися за щоденними клопотами. Але якось ранньою весною ввалився секретар райкому в колишню придорожню корчму. Обережно поставив живий товар біля плити в кухні. Подав правицю спочатку Марині, назвавши себе, а потім уже розгубленому Володі. У мішку похрюкувало порося, яке Катеринин хлопчик сміливо визволив з полону. З превеликим задоволенням він ганявся за рожевим малюком, котрий по-смішному хрюкав, і зовсім не боявся Миколки, як і той поросяти. «Паць-паць-паць!» – кликала Марина. «Паць-паць-паць!» – із задоволенням верещав Небіж. «Он де воно, он дицьки, під ліско побігло!» «Паць-паць-паць!» включився в ту гонитву гру і капуста. Марина нарешті припинила ту захоплюючу змаганину, вміло впіймала порося, діловито перевернула догори животиком, і всі побачили два ряди мініатюрних гудзиків-сосків. «Свинка!» – розчаровано проспівала господиня. «Свинка!» – винувато розвів руками гість. «Та й ту на силу роздобув у знайомого дядька, як і домовлялися з твоїм хазяїном». На швидку руч обладнали перегородку в колишній конюшні, і невдовзі уся родина Капустина працювала вже на порося, що виявилося ненажерливим і верескливим. Хотіло їсти – кричало, не хотіло – теж верещало. Вважайте, в сім'ї появилося ще одне маля, бо молоко купували на двох, а було воно ой дороге. Хочеш, бери по картках, і тоді всього іншого не матимеш. Хочеш, на очеретяному ринку. Марина вже не рада була своїй витівці. Але виду не подавала, що розчарувалася, бо ж сама набилася, напросилася. Та воно капусне мало диявольський апетит. Ще таке мале, а вже їло як не в себе. Недурний приказку вигадав про бабин клопіт і порося. У перші ж дні по приїзді Марина почала працювати в школі викладачем української мови та літератури. До початку роботи встигала забігати на базар, до якого таки далеченько, а транспорту ніякогісінького.
За три квартали чула вже верещання свинки, яку Володя назвав приндею. А то ще інакше величав. Що ми будемо діяти з приндею Іванівною, як підросте? Марина примирливо відповідала, не приховуючи зітхання. Як казали моя бабуся, скільки світа, стільки й дива. Як уже воно та буде? Якось вихідного дня Марина подзвонила на роботу Володі. Твій Серж приїхав. Помовчавши, додала загадково: приходь, та скоріше, бо... І так вимовила ті слова, що Володя відчув за ними цілий ряд невисловленого. Ну, приходь, приходь, чоловіче, побачиш, по чим коржі з маком. Особливо муляло оте багатозначне «бо». Що ж там за «бо»? Сам побачиш. Вдома його чекає Сергій, череватий, невисокий відповідальний секретар районної газети, був давнім знайомим капусти. Можна навіть сказати, чи не найдавнішим, бо вчилися разом ще у газетному училищі. Нелегка доля випала цьому рудуватому, з подзьобаним віспою обличчям кругляку. Під час війни потрапив у полон, потім купив його фермер у концтаборі на певний строк і перетворив у батрака. Тепер от викликають хлопців штатському. Уточни те, уточни се. Чому не в концентраційному таборі гибів, як усі, а по Петенівській Франції розгулював, з дочкою фермера милувався? А яке милування? Ще сонце не сходить, а ти бери важкенну мотику і розбивай грудомахи. І сонце висушує не тільки землю, усього тебе до останку. Бувало, селяни приходили на свято до господаря не так до фермера, як до сержа, до російського полоненого. Просили, аби рус розказав про свою країну, про рідну землю, про людей, про колгоспи. І серж оповідав з горем пополам, бо мови французької до ладу не знав. Дякували люди, руку тиснули міцно по-робочому, а то просили заспівати «Катюшу». Підспівували йому. І як були здивовані, дізнавшись, що «Інтернаціонал», слова і музику якого написали їхні співвітчизники, у Росії став партійним гімном. Я часто згадую очі французьких. І надумав. Вночі одягнув черевики, де під підметкою чекав свого часу комсомольський квиток. Тихо, мов миша, вислизнув із садиби фермерської і стрімголов кинувся до одного свого дружка разом на залізничну колію. Правдами-неправдами добралися вдвох до Парижа, знайшли комісію. Таких бідолах набралося там багато. Записався Сергій на прийом до самого голови. Розпитували й інші, писав пояснення, автобіографію, де народився, хрестився, де вчився, воював, поранення заімів, за яких обставин лихо скоїлося. Поволеньки-поволеньки і до самого генерала добрався. Молодим, веселооким видався Сергію генерал і питання поставив Руба. «Ну, розказуй, ждав нас?» «Ти, каже, прямо, мабуть, Сибіром лякали. Сибір – то дурниця, як і тюрма для полонених. Основне мірило – де був, що робив, на чий млин воду лив. Коли ти, людина чесна, потрапив до вовка в зуби разом з тисячами таких же нещасних і не повертав зброї проти своїх, тут одне мірило. Коли служив фашистам вірою і правдою, інша до тебе мірка. Чи під спідницею чиєю сидів. Тут теж підхід свій. Словом, чесно викладай».
ми все одно доскіпаємося. Я крильце не в пушку, сміливо дивись нам у вічі. Краще буде, ніж вилятимеш, прохимені кури торочитимеш. От так, тепер викладай. Я там усе як було, кивнув на тоненьку теку, що лежала перед генералом. Потім повернення на рідну землю. Стан такий, як у того дядька. Купив би село, так грошей голо. Купив би к тому ще й другоє, так не платив і за тоє. Робота в редакції районки, інструктором спочатку. Невдовзі довірили завідувати відділом. А нині вже й посаду відповідального секретаря. Таке згадалося Володі, як поспішав з редакції додому. Відчинивши двері з мініатюрного коридорчика, найперш побачив розгублену, зблідлу Марину. «Що трапилось?» – кинувся до дружини, яка з кожним днем, місяцем входила в кожну його клітинку, як найнеобхідніше, найважливіше, чого душа не висловлено і підсвідомо жадала все життя. Як хотілося йому сказати про це у хвилини інтимів ніжних, а їх було так мало. Любилися вони тишком-нишком, хотілося нашептати одне одному найніжніші слова, аби гарно їм було од тих слів, дощем у сердечного солодко. І боляче йому було дивитися на клопітливу зморшку на чолі, що вимальовувалася часом і виказувала її нехіть, невдоволення чи гнів. Ладен був неба прихилити, аби розгладилася, щезла та зморшка. Замість відповіді почув безцеремонне хрюкання в кімнаті. Марина показала очима на автора хрюкання. По кімнаті клишуного тюпало рожевеньке порося, а на колінах стояв Сергій, намагаючись впіймати те створіння і нагодувати молоком із соски. «Кес-кесе?» «Я знаю, не до шмиги вам, друга свинка!» Підвівся тузкуватий вусань і обтрусив коліна. Подав свою широченну ручищу. Потім, збагнувши, що цього мало, обняв однокашника. В кімнаті запанувала тиша. Навіть порося не хрюкало. Заховалося під ліжком і стихло. Вусань у тій загадковій тиші знизав плечима і поворушив тарганячими рудими вусищами. Мовляв, хто ж його знав, що у вас уже є хрюшка. Виходить, я підклав вам другу свиню. Хочете, я однесу порося на очеретяний ринок? Поборовши сум'яття й непевність, розгублена Марина заперечила ні-ні. Нараз ще несподіваніше почули з вуст веселого Серша. Або засмажте, скличете друзів, бенкет влаштуєте, га? Пірве время чуми, спробував пожартувати Володя. Ні-ні, хай залишається. Ті слова вимовили не вуста Маринині, а вся її змарнілість. Я більше не буду, Серж намагався відбутися жартом. І почалося. Свинки фантастично швидко росли, пожираючи негайно все, що приносила Марина. А вона, бідна, робила походеньки щодня до очеретяного ринку. А підсвинки хрюкають, не хрюкають, вирищують. Якось увечері, прийшовши пізно з редакції, Володя застав дружину в небаченому раніше розпачі. Хоч як намагалася приховати сльози, звести все на жарт, та безпосередня і єхіднувата Катерина видала, замучило її свинство. Хіба не бачиш, як змарніла? Чого я, дурний, раніше не додумався? До чого? Ледь поворушила пошерхлими вустами Марина.
Завтра попрошу дядька Тихона, хай чекне одну. Як чекне? Синява очей погустішала. А так, за коле. Марина витерла сльози і вдячно подивилася на свого чоловіка. Диви, як просто. Дядько Тихін чолов'яга майстровий, митикований у житейських ділах. Так ідеально розпанахав свиню, звично понарізував вмілою рукою акуратні шматки, сало до сала, м'ясо до м'яса, пообіцявши навіть ковбас начинити. Виніс свіжину в погріб, натякнувши. Літо, люди добрі, схрона ненадійна. Думайте, гадайте, що робити із свіжиною. Здавалося, що тут довго метикувати. Хай дядько Тихін продасть лишки. І клопотів позбудуться. До того ж копійка свіжа задзвенить. Самі виростили, вигодували власними руками. І тут трапилось те, що коли-небудь та мало трапитись між чоловіком і жінкою. Вони посварилися. Вперше. Ні одного грама на ринок. Ганьба. Я член міського комітету партії, секретар партійної організації редакції, а моя дружина, вчителька, вихователька молоді, комуніст, та на базарі сало продаватиме. Не я, дядько Тихін, слабо заперечила Марина, але голос її помітно втратив упевненість і твердість. А його спитають, чи є сало. Сусіда мого Володимира Капусти. Хіба не знаєте, журналіст такий є. Фелетони пописує в обласній газеті. Що ж робитимемо з свіжиною? Зіпсується ж. Дуже просто. Однеси шмат свасі, другий Кондратенку, третій Підвалюку, а ще Семену. Як у тебе все просто, тільки й відповіла, образливо повівши налитими плечима. Але за два дні розтикала сало і м'ясо по знайомих, присікаючи не тільки всілякі намагання платити за свіжину, а навіть прозорі натяки. Воно ж грошву яку, тим більше в цю скруту голодну. Що ви, Володька з дому вижене. Тим часом друга свиня, що лишилася, старанно набухала, нагадуючи фортифікаційну споруду. І знову Володя направив свої стопи до дядька Тихона. «Може, хоч цю дозволиш?» – непевно запитала дружина, не вірячи в те, що й на сей раз свіжа копійка задзвенить у її гаманці. «Мариненько, рідна моя, невже ми з тобою клали життя на вівтар вітчизни, як казали в старовину, заради... Ну, а тепер кому розносити?» – невесело запитала Марина, сподіваючись, чоловік оговтається, одумається, збагне, в який час живе. «Оце вже серйозна розмова», – зрадів Володя. «Яка ж ти в мене розумниця?» Він хотів обняти свою милу, але Марина сухо вимовила, вивернувшись з обіймів. «Я не думала, Володю, що ти мужній, сміливий, рішучий і водночас такий боягуз. Як це тобі поєднується?» Ці слова приголомшили, мов постріл. Хотів був кинути щось образливе, болюче для неї, та не встигнув. «Боїся, що подумає, чи скаже про тебе Підвалюк?» Володя не впізнав свою милу. Тілом, статурою, звабою жіночою, навіть у гніві вона залишалася сама собою, себто гарною. А думки, а вже ж не свої, у когось лихого позичені. Чи не в Катерини? Неприкриту іронію і ледь закамуфльований цинізм якої уже навчився читати у насмішкуватих очах. Схаменись, Марино, та є речі куди вищі за Підвалюка. І знову несподіванка. Ніздрі Маринині незнайомо розширилися в гніві. Та чи знаєш ти, ідеаліста нещасний, що ми ледь-ледь зводимо кінці з кінцями. Я ніколи не скаржилась тобі, оберігаючи твій спокій, твою несамовиту закоханість у журналістику. Ті слова говорила незвично швидко,
наче побоюючись мене ще мить, і вона вже не зможе того сказати. Спусти. Катерина купляє на молочному заводі, де працює, якусь рідину, що віддалено нагадує сколотини чи перегонку, і животи у всіх завжди наповнені тією кислою водою. Кінці з кінцями. Живуть на картки другої категорії. Це не так уже й погано. І м'ясо інколи з'являється на столі, і масло, і олія. Небагато всього, бо на те й картки, але ж не пухнуть з голоду. А щодо боягуза, то справжня образа. Капуста, який захистив її від кількох озброєних мурлів боягуз, а може навіть життя врятував. І таке ганебне звання приліпити на початку їхнього спільного родинного життя. А що ж далі буде? Глава 15. На пленумі обкому Капуста познайомився з першим секретарем Великого Зернянського райкому партії Григорієм Федоровичем Ковалем. «Приїздіть, товаришу Капуста. У нас так багато гарних людей у районі, не пошкодуєте». Григорій Федорович, худорлявий смугляк, так захоплено розповідав і такі факти підкидав, що не втримався Володя, подався до Великого Зирян. Секретар райкому повіз кореспондента у червоний прапор. Колгосп, як і всі тут, молодий. Але пощастило господарству на керівника Тараса Григоровича Пилипчука. При знайомстві той кинув жарт: «Не сплутайте з Тарасом Шевченком». Тарас Григорович був власником розкішних золотистих вусів на повному обличчі, любив неквапливу манеру вести бесіду, а ще підкидати в розмову морські словечка. Пізніше дізнався Володя, що на війні Пилипчук командував сторожовим катером і мав Нахімовський орден. Тому з його уст можна було почути штормову погоду, штиль, салагу, полундру, 7 футів під кілем, право руля, ліво руля. Навіть незмінно взимку і влітку носив тільника морського і взагалі був суцільно заквашеним моряком, списаним на берег. Морська душа зустріла представника обласної преси мовчазним, довгим, вивчаючим поглядом і таким потиском рук, від якого Володька мало не залементував. А Тарас Григорович, лише розуміючи, переглянулися з Ковалем, котрий вибачився і відкланявся: «Володимира Петровичу, ви в надійних руках, моряк не підведе, на випадок чого дзвоніть», і поїхав собі. Капуста повідав Пилипчуку: він любить ходити бродити по господарству без почесного ескорту, а коли надивиться, наслухається, отоді й побесідують ґрунтовно. Тарас Григорович знизав плечима, діло хазяйське. Інший кореспондент тиждень не відпускає від себе голови, а цей довгий власні химерики затіває, не по-нашому. У моряків усе відкрито, і душа, і мислі. Ну, ходи, салага, ходи, побачимо, що ти сам находиш. Ще їдучи в червоний прапор, Коваль показав на молоденькій пагінці майбутньої полезахисної лісової смуги, яку газетярі охрестили сталінським планом захисту природи. То, може, Капуста й почне з неї? Розпитав у Пилипчука, як дістатися тієї смуги. Небагатослівний Тарас Григорович люб'язно натякнув, може, двуколкою одвезе в степ, бо милі півтори буде. Усміхнувся Капуста та енергійно заперечив: «Сам, сам».
І ось він уже бадьоро крокує весняним полем, яке тільки-но почало пробуджуватися від несподівано суворої зими. Пагони справді були хиленькими. На окремих ділянках не всі й прийнялися. Володя серцем Селюка пройнявся болем за долю лісової смуги. Коли ще той ліс виросте? Розмірковуючи про той ще не існуючий гай у степу, він мало не спіткнувся об живу людину. Біля кволеньких тендітних пагінців сиділо дівча і відверто рюмсало. «Що з вами, щось трапилось?» Дівча перестало рюмсати, не встаючи і навіть не удостоюючи поглядом незнайомця, приголомшило. «А яке ваше діло?» «О, це вже цікаво. Кореспондентові до всього діло є. Ось він присяде поруч круглолиції, помовчить хвильку. Може, розкаже сама, хто вона, що тут робить, чого нюні розпустила. Що ж, так і сидітимемо мовчки». «Ага», – ледь випустила з пухлих вуст. Довелося признаватися, хто він чого приїхав. «Ой!» – як пружиною підкинула дівчину від землі. Обсмикнула спідничку, поправила волосся, складене либонь ще вранці віночком, але вже розкойовджене. На насмішкуватий погляд Капустин відповіла просто: «Не люблю я кореспондентів». «Чого б то?» «Нишпорять. Зазирають в усі кутки, куди треба, куди й не треба. Я тільки куди треба. Заважають працювати», – затятувала своєї. «Я не буду заважати», – сказав і зробив крок від дівчини. Але оглянувся, і в очах карих не запримітив більше невдоволення непрошеним гостем. Зупинився. «То чого ж ми плакали?» «Мабуть, слово «ми»?» Розсмішила дівчину. Очі її спалахнули смішинками, але губи залишилися стуленими. «Хіба не бачите?» Спалах очей враз потух. Погляд карих очей спрямували на кволі пагінці. «Гине наша смуга! Гине!» Вона знову була готова розривітися. «Дарма ви так. Я чимало пройшов. І скрізь в основному справні деревці. От-от в основному», – перекривила Володю. «А ось, о, бачите? Ну, цій біді можна зарадити. Є ж у вашому колгоспі агроном. Чував я знаменитий рільник. Та й без рільника, видно, поливати треба». Чи не вперше повненьке дівчисько уважно зацікавлено подивилося знизу вгору на непрошеного розрадника. «Батько мій рільник. Мені товариш Коваль розповідав, то ви дочка Корнійчука Антона Васильовича», – підказала. «От він і зарадить». «Нє», – покрутила кучмистою головою на короткій шиї. «Мій батько спеціаліст по кукурудзі. Та й взагалі…» Не договорила. А Капуста не доскіпувався до того взагалі. Сама скаже, як захоче поділитися з настирним довганем. «Розберемось», – пообіцяв Капуста, немов сам був фахівцем з лісного господарства. А коли дізнався, що Тамара – секретар комсомольської організації і керівниця лісової ланки, підкинув: «А чого ж сама тут?» Знизала кругленькими плечима. «Казати чи не казати правду?» «Та, мабуть, скаже, бо від кореспондента не відхрестися, як сказала б мати, і не відмолися. Бо не хотіла, аби всі бачили таку…» Журналіст чимало знає про новий план озеленення степу. І дівчисько заворожено слухає довганя. Він захоплено переносить її на роки й десятиріччя наперед. Називає ці кволі пагінці зеленою архітектурою. «Уявляєте, Томочко, який тут буде краєвид? Та сюди ви і діти ваші йтимуть відпочивати, дихати цілющим лісовим повітрям. Адже в степу виростуть гаї. А де гаї, там і солов'ї? Ага, закоханим виспівуватимуть пісні. Я не кажу вже, що по дрова будете їздити теж сюди». У дівчини аж дух захоплює, слухаючи цього несподіваного утішника. Так непомітно й прийшли в село.
немов розвиднілося, коли судити по очах дівочих, що насмішкувато пострілювали на жердинястого кореспондента, який увесь час хапався за блокнота. «З вашого дозволу запишу й це». «Ви що, роман писатимете?» Тамара вже глузувала. «Кажуть мудрі, і найблідіше чорнило яскравіше будь-якої пам'яті. Тим паче ви так гарно оповіли про конфлікт із батьком». «Конфлікт? А що це таке?» Пояснив. «Ой, я ж знала, ми вивчали. Тільки ніяких конфліктів з батьком у мене немає. Просто він хоче, щоб я переходила в його кукурудзяну ланку. А ми на комсомольських зборах взяли шефство над лісосмугою. Ухвала райкому комсомолу вже є. Батько із самим Марком Озерним змагається. Марко Остапович досяг 136 центнерів з гектара. Тато каже, не я буду. А дочка не підтримує». «Як не підтримує?» «А так. Антон Васильович, кличе жуланку». Дівчисько не розуміло, до чого хилить цибатий кореспондент. Кидати на півдорозі діло, за яке взялися всім комсомольським осередком? Ні, поки не підніметься смуга, нікуди я, соромно на півдорозі. Лелекуватий співрозмовник чомусь несподівано потиснув руку і весело сказав: «А я покину вас на півдорозі, піду шукати вашого батька». Село є село. Сорока на хвості вже давно рознесла. Кореспондент дивакуватий никає по селу і по полю. Антон Васильович забіг у хату-лабораторію позирнути, як веде себе один із його численних піддослідних. Тут його капуста й застукав. Колгоспний рільник чимось був схожий на одноблюдова. Коротка зачіска під бокс, правда сива. Пучок вусиків, засмагле худорляве обличчя, молоді очі пострілювали на несподіваного гостя, який щось вельми питливо приглядався до народного селекціонера. «А вашої Черняховської?» «А де ж ми?» Гострі очі Тамариного батька немов потеплішали. Рука потяглася до сивої потилиці. Почухавши яку, Корнійчука вже ж видобув істину. «А не вас я на станції стрів? Ви ще питали, чи не тутешній я?» Посміялися фронтовики, згадали воєнні дороги. Потім кореспондент, немов перегорнувши сторінку спогадів, звернувся до народного селекціонера. «Тепер перейдемо до мирних днів. Скажіть, як усе це почалося?» Він стрільнув жвавими очима по пробірках, горщечках, де вистоювалися якісь рідини і витикалися пагінці злаків, на пучки культурних рослин і засушених трав, поростиканих по поличках і стендах. «Як починалось?» Повторив рільник, відчинив одну із шаф, пошородів теками, розкрив одну, дістав газету, пошелестів нею. То була рідна капустина обласна. На першій сторінці на фотографії двоє. Володя впізнав обох, Марко Озерний і Антон Корнійчук. Вони стояли, здавалося, в лісі. Але то був не ліс. Двоє немолодих, обтяжених хліборобськими клопотами, милувалися качанистою кукурудзою. Он яка вибихкалася! Рука Антона Васильовича потяглася до великого качана, і той рух ухопив фотограф. «От за цього й той!» Марко Остапович порадив. «Побільше заклади експериментів. І в полі, і в хаті лабораторії». «В полі, кажу, можна. Домовлюсь з Пилипчуком і з агрономом. А в хаті? Тут я зам'явся. Кажу знаменитому Марку, та у них і хати тієї немає».
Реготали ми з ним. Поле є, а хати немає. Пилипчуку ту мисль Марко Остапович підкинув. Немає, так буде. Аби знайшовся ентузіаст, який би умів ходити на 7 вузлів під кілем. Агроном наш Петро, правда, ще молодий. І на мене Тарас Григорович так подивився, немов я винен у тому, що Петро молодий, а я вже не можу по 7 вузлів під кілем. Отож, чоловіче, почав я з нуля. А тепер бачите? І головний агроном району приїздив не раз. І вченого з області привозив. Дійшли ми і до дослідної станції. Поможіть, кажемо. Хоч і потилиці чухали декотрі, а таки взялися. І словом, і ділом. А тепер із сусідніх колгоспів їздять, аби ми їм у пригоді стали. Ми не скупі. Що маємо, вміємо, беріть люди на свої поля. Потім народний умілець повів кореспондента в поле, по дорозі оповідаючи, з чого починали вони у червоному прапорі. Часто зупинялися, аби Володя зміг занотувати, почути, побачене. Спочатку Антон Васильович з недовірою позирав на того блокнотика. Потім звик. Навіть радив зичливо записати вартих уваги ентузіастів з його ланки. І Петра впишіть. Він хоча ще справді молодий, але поміч велика нам. У книжках нишпорить усе, на дослідну станцію їздить, рекомендації нам привозить, буде справжнім вченим агрономом. Оце його недавно в партію прийняли. І здавалося, без усілякого зв'язку з попередньою оповіддю випалив. Ви знайомі з нашим комісаром? Те питання було справді несподіваним. Та познайомився з Пилипчуком, вашою Тамарою і ось з вами. Більше ні з ким. Уже встигла. Ні, я встиг. Ішов полем вздовж молодої лісосмуги. Дивлюсь, сидить дівчинська і плаче. Тамара плаче? Подивувався батько. Та вона ще малолітньою будучи, коли інколи частував за шкоду, не рюмсала. А сьогодні рюмсала. Диво дивне та й годі. В'янути почала одна ділянка лісосмуги. І вона поливає дрібними сльозами, замість того, щоб привезти бочку з водою. Й... Здивувала мене Тамара, ой, здивувала. То допоможіть дочці. Батько торкається довгими пальцями щіточки сивіючих вусів. Це вона вас попросила? Ні, я прошу. Вона, по-моєму, сама не попросить. От уже я той. А вже ж, доложу я вам, вперта. Кличу в ланку, а вона вхнюпилася в лісосмугу. Ухвала комсомольська, ви ж знаєте. Якби не ухвала, давно б забрав. Кукурудза для нашого степу рятунок. Кажуть, як піднімуться ті гаї в степу, мікроклімат поліпшиться, врожаї піднімуться. Ага, бо й він полюбляє слово «тутешній». Тепер він у нас секретар нашого партійного осередку. Осередку? Подобається мені це слово. Гарне. Більшовицький осередок на селі. Чим погано? І він, осадчий Петро Петрович, можна сказати, народив у селі той осередок. Без нього чи й був би? Партійний осередок, як ви кажете, територіальний? Ні, колгоспний. Осадчий наполіг, коваль погодився, підтримав. На бюро райкому схвалили. Познайомтесь з комісаром, я його ще з фронту знаю. Розкажіть, будь ласка, хоч коротко, попросив гість, про себе, про фронтові дороги. Що там розказувати? Спочатку партизанами, доложу я вам, у цих краях. Заховали сортові насіння кукурудзи. А як армія визволила наш край, влилися ми в ряди солдатські. І пішли по містах і селах,
спочатку своєї землі, а потім і сусідів наших, Краков, потім Жешов, потім Берлін. Пощастило мені воювати в частині, де якраз комісари осадчий. Там він мене і в партію. А після війни партія його до нас прислала колгосп організовувати. Яка то була, доложу я вам, зустріч. Хіба міг не зустрітися Капуста з комісаром? Кремезняк Петро Петрович зустрів кореспондента так, немов давно знав цього цибатого молодика. По-дружньому, буденно і врочисто водночас. А я чекав на вас. Невже, думаю, об мене? Чекали? Ага, товариш Коваль дзвонив. Запитував, як вам у нас? А ви ж йому що? Кажу, не маю честі бути знайомим. Коваль сказав, то такий, що ще набридне, коли сподобаються йому люди в червоному прапорі. Секретар жартує, звичайно. Але коли говорити правду, у нас справді є такі, що хоч романи про них пиши. Потім усміхається чомусь своєму. Пам'ятаю, на фронті приїздив до нас один ваш колега. Такого понаписував, що було, а більше чого й не було. Але ніхто не спростовував. То не я, хотів пожартувати Володя. Але ваш колега, кореспондент Республіканської сільської газети. У нашій армійській газеті працював майор Гармидер, а підписується Ярослав Гармаш. Трошки знаю Яшу Ярослава, спеціаліст на всі руки, може писати про все на світі. Петро Петрович уважно дивиться на Капусту. Не може бути сучасних Леонардо да Вінчі, спеціалістів на всі руки, сказав рішуче, готуючись до контратаки співбесідника, але контратаки не сталося. Будь нарисовцем або репортером, передовиком або спеціалістом публіцистичних виступів, цікавим інформатором, Коваль сказав, що успішно пробуєте себе в нарисі. Ви, здається, очолюєте в газеті відділ партійного життя? Складний відділ і відповідальний. Я ще з фронту пам'ятаю. Поволеньки розмова повернулася до людей колгоспу. З першої хвилини між співрозмовниками проклалася щира довіра один до одного. Вірніше, Петро Петрович невимушено, легко і непомітно прокладав цей місток довіри. Кілька днів Капуста нишпорив серед людей, пильно прислухався до розмов, придивлявся до того, що бачив уперше, вгвинчувався в деталі, викликаючи навіть подив. А нащо ото все чолов'язі? Цифри, прізвища записав і їдь собі, строчи дописа. Володя намагався вхнипитися в суперечки, розібратися в їх сутності. І молодого газетяра приймали як свого, немов Капуста вже довго живе тут. Як знову зустрілися з моряком Тарасом Григоровичем, то й не поспішав випитувати про враження, перебільшено уважно слухав кореспондента. Слухав, хоч і не міг звикнути до такого стилю. Може, цей довгий щось нишпорив для фейлетона критичної статті? Правда, в розмові цей стелиться м'яко. Немов давній приятель гомонить про людей, з якими кілька днів тому знайомство завів. Про випадок у молодій лісосмузі теж сказав голові. Але Тамарине пхикання втаїв. Шторми вже минули. Давно полили ті тополі, та й не один раз вихопилось у моряка. Я бачив, повеселішали, підбадьорились, вказав і свою обізнаність кореспондент. Що я хотів, Тарасе Григоровичу, сказати вам на прощання? Пилипчук нахмурився. То приїздіть ще, будемо раді.
Але продовжує хмурка хмурити голова. Чого б то? Може, Володя чим не догодив? Не те вчинив за ці дні? Той настрій не розвіювався до самого райцентру. І коли вели бесіду з Ковалем, не втерпів, висловив жаль. Щось наче не доробив, не довиконав редакційного завдання чи що. Правда, і завдання такого чіткого не мав. Підвалюк сказав: «Їдь, вивчай життя, шукай молодих комуністів, вникай у їхнє повсякденнє». Він і шукав, і знайшов, і вникав. Але якесь незрозуміле невдоволення охопило його. Чогось не вистачало, аби, приїхавши додому, засісти за статтю, нариса чи просто за мальовку. І написати її на одному подиху, як перший звіт у столичну газету писався. Запримітив Капуста. Гарна річ виходить, коли мало зазираєш до свого записника, а пишеш по пам'яті. Немов другий раз переживаєш зустрічі, людські клопоти, радощі й печалі повсякденні. Коли ж не можеш відірвати очей від блокнота, то вже зле. То вже не лються слова, мов потічок, а конструюються. Конструкція важлива в архітектурі, а в журналістиці – настрой душі, емоційна струна. У творчих працівників невдоволення гарна риса, підбадьорив Володю Григорій Федорович. Та й малувато для нарисовця кількох днів. Не все й відкрилося в людині. Не у всі закутки душі можна було за той час заглянути. Що люд-то справний, немає ніякогісінького сумніву. Наступного разу поглибите знайомство. Чого ви усміхаєтесь, Володимире Петровичу? Таке враження, немов ви працювали в газеті? Чого ж? Враження, як кажуть, безпомильне. Я деякий час на фронті командував дивізійною газетою. Хіба я вам про це ніколи ні гугу? Ніколи ні гугу. Оце відкриття. А я після нашої розмови багато думав про відділ партійного життя, про нашу газету взагалі. Звідки у вас такі тонкі, просто фахові журналістські спостереження? Не перебільшуйте. Якби я був справжнім журналістом, залишився б у газеті. То обставини примусили призначити мене редактором. Ви, мабуть, не звернули уваги на слово. Я ж казав, командував дивізійною, а не редагував. Справді, на такий нюанс не звернув уваги. Теоретично знаю, для журналіста не повинно бути дрібниць. Поведінка, відхилення від норми, художня деталь, слово, як воно проголошується – все важливо. І я буду самокритичний. Газетяр я початкуючий. Молодий, поправив Коваль. Бо є така мудрість – той, хто почав, уже не початківець. Хай буде так. Молодий, але чіпкий і заядлий. Я ж читав фейлетона про формалізм у партійній роботі. Копнули ви глибоченько. Розізлили мене відвертим окозамилюванням. Паперові квіти видавали за справжні. Вас, Володимире, виходить, остерігатися треба? У розмові з секретарем райкому Капуста ще торкнувся комісара Петра Петровича. Здалося, Володі, якась тінь існує у відносинах моряка з комісаром. О, бачите, молодий, початкуючий, кажете, а помітили. Справді, обоє вони особистості, але відносини у них між собою складні. Може, тому і складні, що особистості. Подякувавши за гарну бесіду, Капуста попрощався. До станції він ішов пішки, роздумуючи над останніми словами Коваля про складні відносини між головою колгоспу та секретарем партійної організації. Уже в редакції, сидячи над замальовкою, яка складалася із трьох розділів «Лісова смуга», «Моряк на суші» і «Комісар», відчував нестачу матеріалу для нарису. Може, тому і статтю назвав «Нотатками про комуністів». Але якоїсь цільної думки авторові не вдалося провести.
щось чинило опір, коли писав ті нотатки. А коли вже передрукував їх і поклав перед Семеном Семеновичем, найперше бажання було забрати назад, мовляв, ще подумаю. Та Семен Семенович, побачивши слова нотатки про комуністів, зрадів: «Потісить старий редактора! Якраз під рубрику «Партійне життя». Молодець, Володька!» «Хм, молодець», – подумав Капуста. «Здає недороблення».